этом влоге мы хотим показать вам общественный сектор изнутри. Не лезь, ё-моё! А у мене теж є хороша новина. Порушу закон. Ну, да, это я. Беру хабарів. Ага. Крутий експірієнс. Класно, вообще. Шикарно. Дякую, дякую. Блін, він класний. Как тебе такое, Ілон Маск? Я не знаю, хто це мене поцілував, до речі, тільки що. Всім привіт! Настала осінь, а зі шкільних років ми пам'ятаємо, що це час перезавантаження, тому ми з Анією перезавантажуємо влог. Это влог общественной организации «Дивовижні», и в этом видео мы хотим показать вам, как работает общественный сектор изнутри. Ведь вы можете даже не догадываться, сколько интересных мероприятий постоянно происходит вокруг нас, даже в маленьких городах України. Тому в цьому влозі ми будемо розповідати про круті івенти, які допоможуть тобі, наш глядач, долучитися до позитивних змін в Україні, навіть розважаючись. Я отправлюсь на восток Украины, чтобы посмотреть, чем же там занимается и живет молодежь. А я покажу вам, чим живе Київ та Західна Україна. В общем, я пакую рюкзак и еду в Дружковку, ту, которая около Краматорска. И я хочу показать вам, как проходит Урбан-фестиваль. А я покажу вам, як київські інтелектуали б'ють рекорд індусів на НСК Олімпійському. Но сначала порция кофе и хороших новостей. С этого учебного года детей в украинских школах учат мечтать. Ага, вы не ослышались. Их учат мечтать правильно. Да уж, в наше время такого не было. Вы только представьте, в школьную программу ввели всеукраинский урок мечты. Это как обычный 45-минутный урок, только во время которого не только можно, но еще и нужно смотреть вдаль и задумчиво мечтать о светлом будущем. Специально для украинских учителей программу этого урока подготовила команда проекта «Освіторія». Но мечтать никогда не поздно. Поэтому внизу мы оставим ссылки на эти материалы, и ты можешь улучшить навыки мечтания сам. А если хочешь, то можешь даже попробовать провести такой урок для своих друзей. Кстати, в конце этого года организаторы обещают запустить 100 тысяч детских рисунков с мечтами в космос с помощью светового луча. Как тебе такое, Илон Маск? Макс, що це взагалі значить? Макс, що це світовий луч? Алло, доброго дня, а це Освіторія? Вітаю, мене Аня звати. Ми не дуже зрозуміли, що таке світовий луч. Тобто просто світлом під час світового шоу засвітять символічний запуск в космос. Тобто зберуть всі малюнки, оцифрують їх та на світловому шоу на Поштовій площі запустять їх в космос. Ваш кофе. Дякую, Анечка, за каву. А у мене теж є хороша новина. Якщо ви думали, що про екологію та довкілля піклуються тільки божевільні активісти, то зруйнуйте цей стереотип в вашій голові. Ну, по-перше, активісти не божевільні, а по-друге, 5 харківських айтішників знайшли спосіб, як боротися зі сміттям за допомогою мобільного додатку і, власне, самі його і створили. Цей додаток спрощує життя та комунікацію між харків'янами, які сортують вторсировину, та тими, хто її приймає та переробляє. Це такий Uber, але для вторсировини. Додаток з'явиться в мобільних маркетах вже в жовтні. Підписуйтесь на наш Фейсбук для того, щоб першим дізнатися, як правильно ними користуватися і де їх можна скачати. О, ну все, тепер точно поїхали. Мы в Дружковке, друзья, и это город поистине многогранный.
начале прошлого века здесь для всего СССР работал самый крупный метизный завод. Ну а сейчас здесь до сих пор изготавливают оборудование для шахт. Ну а мы приехали посмотреть на то, как проходит Урбан-фестиваль. Фестиваль Дружківка Urban Fest стал уже доброй традицией в этом городе. И сегодня здесь, на стадионе машиностроителей, соберутся не только дружковчане, но и жители других городов востока Украины. Организаторы обещают, в свою очередь, не только фото и лаунж-зоны, но еще и привезли настоящий фестиваль социальных инноваций Ukrazians. Сьогодні зібралося понад 17 громадських організацій, залучали людей і так само, як і близькі до формату, власне, дивовижних. Географія взагалі учасників доволі широка. І Бахмут, Покровськ, Новогродівка, Краматорськ. Берем веревочку. Ага, відповідальний господар тварин. Ой, это прям про меня. Это я. Не порушу закон. Ну, да, это я. Не беру хабарів. Ага, і не даю теж. Не продаю свій голос. Ну, это по-любому. Самое крутое в Ukrazians – это то, что ты не только получаешь какое-то удовольствие и развлекаешься, но еще и учишься чему-то новому. В общем, я не знаю, чем занимаются вот эти ребята, но там их просто атакуют какие-то дети и подростки. Пойдем посмотрим. Вы здесь участники именно Ukrazians, правильно? Да, с 9 до 14 лет самый старший вот в этой команде, кінокоманді. Сьогодні ми граємо в просту настольну гру, яка дозволяє побачити, що не так легко і не так вже і складно бути підприємцем. І кому як повезе, або не пройшли податкову і треба спуститися трішечки нижче. Я кажу, то не податкова погано, то щось ви не так робите. Така жизнь. Таке життя, так. Димасик, сколько ты живешь в Дружковке и как она поменялась за это время? 4 года, и за эти 4 года поменялось очень многое. Стали активней. Если ты хочешь найти что-то для себя в Дружковке, это без проблем. Я просто студент, решил заниматься, быть волонтером Urban Fest 2 год. Все, с легкостью. Чтобы вы понимали всю серьезность ситуации, на этом фестивале можно даже сдать тест на ВИЧ-инфекцию. Здравствуйте. Можно? Тест – первая ступень проверки на ВИЧ-инфекции. Как этот тест считывать? Если одна полоска, а должна быть обязательно хотя бы одна полоска, результат этого теста негативный, то есть отрицательный. Тест на антитела к ВИЧ. Если показывает негативный результат, то есть одну полоску, значит нет в организме антител к ВИЧ, значит нет самой инфекции ВИЧ. Четкий негативный результат. Говорят, лучше проходить такой тест каждые 3 месяца. Вот я прошла и вам советую. Скажи, как тебя зовут? Меня зовут Джека, я из Дружковки, и я приехал на Urban Fest. Приезжали ребята, которые устраивали велофестиваль вчера. Сегодня здесь был велогенератор. Можно было покрутить педали, зарядить свой телефон. Короче, в Дружковке есть чем заняться? Однозначно, конечно. Не только лишь какие-то прогулки по достопримечательностям, там, но и да, мы занимаемся экстремом. Да, у нас есть на окраине города лес, мы строим трамплины, мы прыгаем на вот таких машинах. Я собираю их людям под заказ, и это клево. Немножечко о сложностях, с которыми вы сталкивались, вот, и с которыми могут столкнуться другие ребята, которые захотят трансформировать индустриальное пространство. Начиналось это с 3 человек, с нашего директора и еще 2 ребят, которые устраивали креативные вечеринки у нас в городе Харькове. Это были вечеринки в самых необычных местах. На крыше, в театре, в старом цирке. Но хотелось одного места. Вот сейчас команда у нас 6 человек. Знаем, кто чем занимается, кто к чему стремится, кто к чему идет.
Я зараз знаходжусь на Z Game. Це інтелектуальна благодійна гра, в якій сьогодні зібралося, якщо не помиляюсь, майже 7 тисяч людей. Як мінімум в Україні стільки людей одночасно не збиралося. І організатори настільки надихнулися квізами, що деколи іншими інтелектуальними іграми, що вирішили закарбувати місто Києва в категорії наймасовіша інтелектуальна гра в книги рекордів Гіннеса. І тому сьогодні на цьому стадіоні має бути 8310 людей. Майже як на концерті Imagine Dragons, до речі. Людей є 36 питань, на які вони мають відповісти. І за кожну правильну відповідь вони заробляють 1 бал. Чим більше балів, тим більша ймовірність того, що команда виграє. Перше, дуже рада тебе бачити. Навзаєм. Скажи, що ти тут робиш? Ми вирішили, що бути партнерами якихось крутих подій – це кльово насправді. І це кайфово, тому що можеш потім сказати: о, я на Олімпійському проводив, ставив рекорд України. А ти не знаєш, скільки зібралось людей? Мабуть, 2,5 тисячі. А що ти знаєш про ці проекти, на які збираються кошти? Так? Давай я скажу тобі чесно, нічого не знаю. Дякую тобі дуже. Це ми орендували 14 секторів і от... А ти не знаєш, скільки зібралось людей? Якби всі прийшли, то було б 8300. Але для України це, звичайно, наймасштабніше, тому що майже вдвічі перевищили той рекорд, який є на даний момент. В кінці останнім запитанням кожна команда обере, на якийсь з цих 3 проєктів піде частинка того прибутку, і в такому співвідношенні ми розподілимо. Круто, тобто люди можуть долучитися до того, на який проєкт підуть кошти. Так, тобто вони інтерактивно будуть вирішувати, ми потім оголосимо там, скільки відсотків проголосували за тих, скільки за тих, і та сума коштів, яка буде прибутком, вона піде на ці 3 фонди от в такому співвідношенні, як визначать люди. Я спілкувалася з величезною кількістю людей, але більшість з них взагалі не знає, що гроші, які вони заплатили за участь в цій грі, йде на благодійність. Тому давайте зробимо такий невеличкий ресерч і попитаємося перед камерою людей, чи все-таки вони знають, куди йдуть ці гроші і на які проекти. Ні, за це ми не читали. Ага. Ні, я не знаю, на жаль. Ні. На жаль, ні, я ніколи не читаю до кінця тексти і ліцензійні угоди. Я вас зрозуміла, це інколи це дуже корисно. Один допомагає літнім людям, другий допомагає нашим пухнастим друзям пережити морози, і третій – це будівництво такого центру для онкохворих дача. Так. На доброчинність, а куди саме, наскільки я знаю, розподіляється через Українську біржу доброчинності. Блін, прикольно. А де ви взагалі дізналися про цю гру The Game? Справа в тому, що Анатолій – це один з моїх друзів. Знаходитись тут приємно, і тут неймовірна, дуже класна атмосфера. Все закінчилось якось дуже швидко, хвилини за 2 розбіглись, напевно, 90% людей, які тут знаходилися. Залишились тільки 4 команди, які стали найкращими з усіх інших, і ще якась купка людей, яка зараз фотографується з Женєю Яновичем. А взагалі трішки сумно, що організатори не встигли навіть сказати про те, що всі ці люди, які приймали участь в грі, вони могли власноруч выбрать, яка сума грошей піде на кожен з благодійних проєктів. Сегодня на этом стадионе сотни дружковчан отдыхали, слушали музыку и учились. Учились тому, что то, что тебе не нравится, можно поменять своими руками. А я сьогодні була на НСК Олімпійському, і нехай я не потрапила в книгу Гіннеса, нехай ми не побили абсолютний рекорд, але зібралося майже 2000 людей, які завдяки своїй участі вклали майже 500 000 гривень на 3 крутых социальных проекта. На этом мы с вами прощаемся, но не заканчивается Urban Fest. Все идут слушать музыку на большую сцену, а с вами была Аня Бабіно та Мар'яна з громадської організації Дивовижні. Підписуйся на наш канал, ми будемо розповідати про круті івенти та хороші новини. А если вы хотите, чтобы мы показали в следующих наших выпусках какое-то конкретное мероприятие, пишите в комментариях к этому видео, а мы поехали. Пока!